Всім привіт! Ви на каналі Кассандра ТВ. Сьогодні ми будемо грати челендж «Здивуй свої смакові рецептори». Ми тут купляли фрукти, овочі і зараз будемо зав'язувати очі одне одному і давайте пробувати різні фрукти. Це Кароліна, кстати. Привіт! Ну що, почнемо? Давай. Через шарф нічого не видно, якщо що ми перший раз склали. Не видно? Ні. Ну, давай із твого любимого. Кусай. Перець. Молодець. Я перець не люблю. Я зато і сказала, що з твого любимого. Так, все, я нічого не бачу. Морковка? Нет. Це буряк. Да. Не махлюйте. Яблуко. Молодець. На счет 2-0. Все, можна. Давай. Тебе язик червоний. Мандарин. То було не складно. А, я сомневалась. Ківі. Угу. Зараз тобі буде. Думаю, не сложно. Це що? А що це? Я тебе питаюся, що? Блін, воно взагалі безвкусне. Здаєшся? Блін, воно взагалі як вода якась, просто простить на зубах. А що у нас таке тут є? Чекай, морковку ще ніхто не пробував, бо там може бути морковка. Я здаюся. Це, напевно, буде виживати від сміху челендж. Ну кажи. Чи слідуючи даєш, так? Ні. Слідуючи, поки вона не вгадає. Давай щось. Щось друге? Угу. Не знаю, там що дати. Огірок. Ну, це ти вгадала. А редиску не вгадала. То редиска. Ну я тормоз. Точно, того може бути водяна. Я не бачу. Точніше бачу. Це редиска. Молодець. Кароліна розкрила всі карти, що вона водяна. Давай. Перець. Вгадала. Касандрі треба усложнити задачу. Я не дуже знаю як. Відкривай ротик.
Огірок і морковка. Молодець. А що, так можна було? Так. Допустим. Да. Дай помыть языку. Банан. На банан. Я через банан не почувствувала, що я здаюся. Банан мандарин. Ніфіга собі. Бо я тебе це заповідаю. Я хотіла огірок і банан взяти. Кстати, інтересне поєднання. Там Кароліна з унітаза не злізла. Так. Це давно. Угу. Блін, я таке придумала, Кароліна перша не вгадає. А ну, Кароліна, чух-чух. Груша. Ну, і що ще? А груша весь вкус перебила. То тебе банан перебив, просто тепер груша. Я реально тут другий навіть не почувствувала, що то було. Ну, попробуй вгадати. Ну, воно похоже. Груша з яблуком? Да. Да. Я наугад, чесно. Кароліна без поняття. Бо груша ярко виражений вкус, а цей. А в тому я не чувствувала, що. Поправ її на очах. Ззаду. Так, що би тобі таке придумати? Я вже знаю. Мгм. Це морковка. З чим? Морковка з морковкою. І вількою. Пальцем. Помідором. Все, Касандра, Огірком. Блін. здаєшся. Але з буряком. Методом втика. Шас. Стаю. Так, 3, 2, 1. Мама йде на технічну перерву. Мені зараз буде екшен. Давай. Мандарин з морковкою. Як? Гадала? Да. Вже пішла фрукти з овощами. Добре, що не банан з вівком. Тобто тобі Кароліна унітаза не злізла. Ага. Банан і морковка. Так, з вівком. Улибаємося і машемо. Щоб їх запихнути тепер, давай. Давайте так. Похоже на
Фрукт дракона. Давай. Ти. Ну. І. Редиска. Да. Як? Методом тика. Я вже просто догадалася, що в нас безвкусне. Сміливіше експериментуйте. Що ви тобі таке придумати? Знаєте, не було ні разу нічого такого. З овощей одного червоного не було. Морковка і редиска і перець. Мгм. Блін. Вона підглядує. Я. Знаєте, ще було ні разу помідор не було. Точно. Чекай, вона ще не зав'язала. Давай. Боже. Це огірок. І яблуко. Угадала. Інтересне сочетання, інтересне. Що там, банан і огірок? Почти. Що? Давай, відкривай ротик. Та-да-да-дам. Морковка і цей помідор. Ні. Почти. Буряк і помідор. Угу. Угадала. Це ми вже все перепробували. Це ще помідор був пробував. Ну, то таке. Прощайтеся. Давай, Кароліна, завершайся. Я завершайся, то ти завершайся, то ти канал. Давай. Ну давай. Все маємо перепробувати. Дихати можеш? Можу. Ну давай. Давай. Ну як тобі? Помідор з чимось солодким. Ну з чим солодким? Помідор може бути. Помідор і сам солодкий. Ну, це саме невкусне було. На слідуючий раз будеш знати, що до О. цього. Помідори я здаюся. Помідор, ти знаєшся? Помідор і апельсин. Мандарин. М. Капець, ну таке невкусне. Ну що, Що? закінчуємо відео. Да. Дальше. Кому Кароліна понравилось, програла. ставте лайк. Підписуйтеся на канал і пишіть коментарі, чи Кароліна вас, чи ви за Кароліни надорвали живот від сміха. Улыбаємося і машемо. Пока!